Доброго дня, «Нова Поділля» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 30 вересня. В студії ведуча Світлана Поробок. У державних закладах Хмельницького перебуває 204 дитини до 18 років, котрі потребують усиновлення. Про це сьогодні повідомила начальниця служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніна Магур на акції до Міжнародного дня усиновлення. Захід відбувся на території Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв. За її словами, захід розрахований для дорослих, вчителів, батьків, працівників освіти і студентів, які працюватимуть у сфері соціальної допомоги. Відвідати захід міг кожен бажаючий, під рахунок учасників акції не проводили, каже Ніна Магур. За нашими підрахунками, до акції долучилося 87 осіб. Організовану групу судитимуть на Хмельниччині. Про це повідомив начальник відділу прокуратури Хмельницької області Валерій Мушинський. За його словами, на лаву підсудних потраплять четверо людей, які під виглядом надання платних медичних послуг з лікування наркотичної та алкогольної залежності створили псевдореабілітаційний центр. За версією досудового слідства, 34-річний хмельничанин залучив трьох осіб, котрі раніше страждали на алкогольну та наркотичну залежність, організував на території приватного будинку поселення, туди набрали групу нарко- та алкозалежних та замість обіцяної їхнім родичам медичної і психологічної допомоги забезпечували мінімальним набором харчування. Валерій Мушинський розповідає, підопічним забороняли спілкуватися з родичами та змушували підписувати заяви про нібито добровільне лікування у так званому реабілітаційному центрі. Злочинна група, за версією досудового слідства, діяла протягом вересня 2018-го, квітня 2019-го років. У цей час там утримувалося 11 людей. Зараз прокуратура відправила обвинувальний акт до Хмельницького міськрайонного суду відносно підозрюваних у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 146. Незаконне позбавлення волі та викрадання людей, здійснювані протягом тривалого часу, вчинені з корисливих мотивів організованою групою. Сьогодні в Городоцькому районі в селі Півний Олексинець відкривають амбулаторії сімейної медицини. Це перша із 27 амбулаторій, які планують відкрити цього року на Хмельниччині, повідомляє начальник управління внутрішньої політики обласної державної адміністрації Інна Михайлова. Офіційне відкриття відбудеться о 14-й годині. На місці події працюватиме наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. Від неї ми дізнаємося подробиці в наших вечірніх випусках новин. До Меджибожа прибули паломники, аби відсвяткувати Новий рік. Саме в цьому місці похований засновник хасиду Ісраель бен Еліазер Баал Шемтов. У релігійну історію він увійшов під ім'ям Бешт. Святкування розпочалося вчора після заходу сонця. Нагадаємо, цього року з 29 вересня до 1 жовтня євреї всього світу святкують Новий рік за юдейським календарем. Цього разу вони відзначають ювілейний 5780 рік. Віталій Літвіченко отримав найбільше нагород на чемпіонаті Хмельницького «Проскурівська риболовна ліга». Про це розповів голова Федерації риболовного спорту Хмельницької області Володимир Васьковський. Нагадаємо, чемпіонат відбувався як триборство – ловля риби з берега поплавковими, спінінговими та фідерними водилищами. Тривав він три дні. Категорія спінінг. Переможці. Перше місце – Літвіченко Віталій з вагою 828 грам. Друге місце в нас зайняв Кухар Анатолій, 719 грам. І це ж було, він же ж і Кухар Анатолій в нас зайняв номінацію Big Fish. Зловлена була щучка, 701 грам. І третє місце на зайняв Петрівський Ігор з вагою 513 грам. По дисципліні поплавок. Перше місце. Той же саме Літвіченко Віталій з вагою 2 кілограма 243 грама. В нього ж була і номінація Big Fish. Друге місце в нас зайняв Стефанишин Володимир з вагою 1 кілограм 412 грам. І третє місце Хирінков Владислав. Вага 1 кілограм 70 грам. 50 учасників взяли участь у чемпіонаті міста Хмельницького з мотокросу на кубок міського голови. Змагання відбулися на території середньої загальноосвітньої школи номер 12. Побував на змаганнях і наш кореспондент Андрій Гуменний. В
Ветерани, аматори, жінки і діти взяли участь у змаганнях. Всього на чемпіонаті зареєстровано 10 категорій, розповідає головний суддя змагань Василь Ізубчук. 1960 метрів довжина доріжки, і відповідно в кожному класі буде похвилинно складена, ну вже є регламент затверджений змагань. Клас мотоциклів Open MX2 буде долати доріжку 20 хвилин, відповідно діти будуть їхати 12 хвилин. Наймолодші діти вікової категорії від 5 до 9 років будуть 7 хвилин їхати, аматори будуть їхати 15 хвилин і квадроцикл. Цикл також 15 хвилин. Першу перемогу серед аматорів здобуває Олександр Ліпінський. Чоловік каже, на цих змаганнях потужність мотоцикла не відіграє важливу роль. На цій трасі вони ці мотоцикли рівні, що у нас є 250 і є 450. Ці мотоцикли тут рівні. Траса без підйомів, спусків, вона тут на такому рівнині. І тут мотоцикли однакові. Залежить від підготовки, майстерства самого гонщика. Серед дітей перемогу на першому заїзд буває Остап Андрух із міста Бучач. Я їжджу в класі 65 сантиметрів кубічних. Я їжджу 2 роки. Батько Остапа Андруха Володимир Андрух підтримує таке захоплення сина. Син почав займатися, якщо точно, перший раз сів на мотоцикл в квітні минулого року. Десь рік, півроку ми проїздили самостійно без тренера, потім ми почали займатися з тренером. Дмитро Денисюк їздить на мотоциклі вже давно. Проте взяти участь у змаганнях з мотокросу не наважився, каже чоловік. Я би боявся брати участь у змаганнях. Ну, для мене би спостерігати, подивитися, як вміють проходити повороти і їздити по трасі. В майбутньому Хмельницькому планують проводити міжнародні змагання з мотокросу, розповідає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Є плани відроджувати цей вид спорту, в майбутньому зробити проектно-кошторисну документацію для проведення тут капітальних робіт, для того, щоб відновити, зробити сучасний тут мототрек, для того, щоб було проводити тут і змагання всеукраїнського і міжнародного рівня. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 17:00.